Близько 40 жителів села Зелене Волочиського району сьогодні опівдні зібралися на місцевому зернотоці. Селяни вважають, що фермер, який орендує у них землю, розраховується за паї неякісним зерном. Пшениця неякісна. Люди взбунтувалися, бо хочуть щось взяти. Кожен і для худоби, і для себе, і на хліб, і на все. Так воно не робиться. Вивіз хороше зерно, привіз бетя. В цьому селі фермер Алім Міщук орендує паї у 400 селян. За його словами, плачує орендну ставку у розмірі 9%. Власники землі кажуть, за пай підприємець дає 1 тонну 200 кілограм зерна. Він наше зерно з наших полів вивіз, а привіз якусь бетя. І от дає нам 2 центнери нормального зерна з нашого поля, тому дає паршивого зерна. Грошова оцінка в нас дощ низька, то ще й зерно таке низьке. То чистимо. Чисте, а тут чорніше. Тут велика різниця. То домашнє, а то привезене завіз. Воно стухле. От візьміть на аналіз, хай подивляться. Підприємець каже, у вигляді орендної плати дає людям зерно пшениці 2-го та 3-го класу. Я їм лишив частину зерна з тих полів 2-го класу для хліба, для короваї та далі. А частину зерна я завіз своїх партнерів, колег, сусідів, які вони дають своїм людям, і це зерно доробивши, дочистив і віддаю їм на пай. І говорю, візьміть гроші, коли прийде час, я буду віддавати, візьміть гроші і підіть купіть краще зерно, якщо вам це погане. Дешевше зерно, якщо це дороге, на ці гроші. Вони цього не хочуть. Аби уникнути конфлікту, фермер готується відмовитись від розрахунку зерном і платити людям за паї винятково грішми. Якщо буде отаке відбуватися, що зерно таке не таке, щоб не було конфлікту. Так вже зроблено по других селах. Щоб не було ніякого конфлікту, людям нараховуються гроші і віддають гроші. В управлінні агропромислового розвитку облдержадміністрації кажуть, умови розрахунку фермера з пайовиками мають бути прописані в договорі оренди. Це треба бачити договір, бо в кожного господарства окремо. Є такі угоди, що прописано. Це рідко. В принципі, таких умов конкретно, що чим він має розраховуватися, такого немає. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.